Мобильный медицинский госпиталь был передан украинской армии США. Развернуть его можно как на базе больницы, так и в поле. Это занимает считанные часы. Він розгортається в повному складі за добу, але операційна розгортається за 2 години. Вже через 2 години ми здатні прооперувати пораненого. Але існує у нас і мобільна бригада. Раненым бойцам оказывают первую помощь, после чего человека эвакуируют из зоны конфликта. Пациент находится в послеоперационной палате. После вчерашнего проведенной операции в стабильном состоянии под наблюдением для дальнейшей эвакуации. Как вы себя чувствуете? Основная мета и завдання цього стабілізаційного пункту – це стабілізувати пораненого, дати змогу для його подальшої евакуації. Максимальна кількість годин, яку може затриматись тут поранений – це доба, 24 години. Дальнейшее лечение бойцы проходят в тылу. Госпиталь полностью оснащен техникой и лекарствами. Персонал оборудованием пункта доволен. На счастье, зараз на операционном столе никого немає, але якщо треба, мгновенно ставляться носилки с пораненим на цей стіл, виконуються будь-які оперативні втручання. Прекрасні лампи, які регулюються, ставлять прекрасне світло. От. Нам би тільки мріяти, щоб скрізь було таке світло. Як для хірурга, це саме головне світло і інструментарій. Помощь в госпитале получили уже 600 бойцов. Лекарств и материалов, которые есть в наличии, хватит, чтобы спасти еще 3000 раненых.